Всім привіт! Breaking News. Вчора вийшов jQuery. Ні-ні, вам не почулося. jQuery 4.0.0 бета. Та й по... Цікаво, що версія 3.0.0 релізнулась 10 років тому, у 2014 році. Але ні jQuery, ні PHP не загине, як ми всі сподіваємося. Чи варто взагалі дивитися, які оновлення там з'явилися? Звісно, риторичне питання. І я дуже співчуваю, якщо ви все ще працюєте з jQuery. А також я, звісно, можу поспівчувати саме собі, бо я працюю з Magento 2, а Magento 2 використовує jQuery. Але іронія полягає в тому, що в Magento доводиться багато працювати з jQuery UI Factory, тобто jQuery віджитами, а ось вони не оновлювались. І, в принципі, здається, не збираються. Якщо відкинути жарти та подивитися в Release Notes, то тут ми побачимо, що вони попрощалися з IE11, тобто Internet Explorer. Ви взагалі пам'ятаєте, що це таке? Частину вони видалили, бо воно повторює тупо те, що є у JavaScript, наприклад, jQuery is array, який сенс в тому. А ремувнули push, sort та splice для масивів, бо це також є вже в JavaScript. Ремувнули огортку з івентами і залишили тільки нативні. Цікавого, вони додали підтримку FormData для jQuery Ajax, якщо вам це потрібно в роботі. Із головного, чому, наприклад, цю версію не можна буде обновити для Magento, мені так здається, бо вони мігранули стиль з AMD в ES-модулі, а саме в Magento 2 використовується Require.js з AMD стилями написання скриптів. І, звісно, вони зробили якийсь jQuery Migrate плагін, але я впевнений, що з Magento все так просто не буде. Достатньо згадати, як jQuery Migrate оновився в Magento, і ми отримали купу помилок взагалі в іншому місці, яке пов'язано з UI-компонентами, а вони взагалі не працюють на jQuery. Але це нам вломило на call syntax і довелось фіксити багато UI-компонентів. Що ж, маємо такий швидкий огляд, нічого цікавого насправді не сталося. Я не вражений, що jQuery ще користується попитом, але я вражений, що воно все ще оновлюється і до якоїсь прям мажорної версії. А на сьогодні усе. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на телеграм-групу. Також підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Якщо вам подобаються такі огляди ні про що і ви хочете мене підтримати, можна закинути гривню на Buy Me Coffee та Monobank. Або ж просто стати спонсором цього каналу, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Посилання на Release Notes буде також в описі до відео, або можете клікнути ось тут. І тепер я точно завершую. Па-па!